Учасники відомчого чемпіонату Держприкордонслужби України, курсанти і офіцери академії та військових частин, їхні командири та представники спортивних комітетів Хмельницької області вшанували хвилиною мовчання 59 загиблих на сході країни прикордонників і поклали квіти до пам'ятника героям-захисникам вітчизни на території академії. З числа майже 400 учасників АТО і ООС, курсантів і офіцерів, у 2014 році на українсько-російській війні загинув прапорщик Павло Дияк. Змагання прикордонники присвятили учасникам АТО та ООС. Це дуже справедливо. По-перше, це пошана до тих людей, які приймали участь в АТО. По-друге, це популяризація спорту і реабілітація для учасників АТО психофізична. На чемпіонат прибули переможці та призери змагань з рукопашу і гирьового спорту в підрозділах. Почався чемпіонат з рукопашного бою. Участвують 24 команди, 6 мастерів спорту, кандидати мастера спорту і розрядники. Серед цих учасників у нас є 3 чемпіона світу, 3 чемпіона Європи. За словами Миколи Подоляка, військовослужбовці зобов'язані займатися фізичною підготовкою. Стосовно спорту вищих досягнень, то відомство має команду, яка бере участь у міжнародних змаганнях. Для цього в нас створена спортивна команда, яка захищає состав збірної команди України і Державної прикордонної служби на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи і Олімпійських ігор. В даний момент у нас 25 спортсменів готуються до Олімпійських ігор, які будуть в Токіо. Змагання з рукопашного бою складаються з 2 турів. Перший тур – це демонстрація прийомів самозахисту, затримання правопорушника. І другий тур – це поєдинки дозованого контакту з приміненням, застосуванням кіткової техніки, больових та задушливих прийомів. Саме кіткову борцівську техніку застосовують у своєму поєдинку суперники Костянтин Потапов, курсант прикордонної академії, він у червоному шоломі, та Дмитро Тимофієв з військової частини 9951, яка дислокується в Чернівцях. Перемагає курсант академії Костянтин Потапов. Бій був тяжким, він теж борець, я сам є борцом, достойно. Достойно провели бій. Йдемо, рухаємося далі до фіналу. Фінальні бої з рукопашу відбудуться завтра. Чемпіонат з гирьового спорту стартує в наступні дні. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.